Ти знаєш? Знову. Подумки. Мислі, да, тихонько. Твої глаза показують мені твою душу. Действительно, душа. Глаза – это зеркало души. Я бачу, що людський світ такий таємничий, такий загадковий. І в тобі живе любов. Любов живе в твоєму серці. І в моєму серці живе любов. І я вчуся дарувати свою любов. Я ще дуже мало вмію її дарувати. Я тільки навчаюся. Допоможи мені зараз подарувати тобі любов. Якщо ти дозволяєш, щоб я подарувала тобі любов, покажи мені це очима. Я із твого серця переливаю любов в твоє серце. І я відчуваю від цього радість. Моє серце наповнюється любов'ю і радістю. Я так вдячна тобі, що ти дозволив подарувати мені любов. Я буду вдячною ученицею. Я буду дарувати тепер любов ще і ще. Це так приємно, так радісно дарувати любов. Я люблю тебе. Я тобі дякую за дозвіл подарувати тобі любов. Я вам всім дякую. Спасибі вам велике. Шановні колеги, ми ще не попрощалися. Якщо хоч хтось виходить, то виходьте так, акуратненько. Продовжуємо далі. І до слова я запрошую Майю Первак. Я свідома частка всесвіту людей, побічна спадщина Лекси Тихого. Вчитель-методист, вчитель початкових класів Вінницької загальноосвітньої школи номер 35, вчитель гуманної педагогіки міста Вінниця. Перепрошую, а де ж має Первак? Шановні колеги, доброго вечора. Сьогодні вийшло так, що я маю познайомити вас із особистістю, яка дуже мало відома навіть у нас на Донбасі. Я зараз працюю в Вінниці, але взагалі-то я з Донецька. І навіть у нас на Донбасі далеко не всі педагоги знають Олексу Тихого. Тому я буду дуже швидко намагатися розповідати, але в першу чергу покажу вам книжки. Ті, хто захочуть більше познайомитися з цією особистістю, по-перше, матимуть можливість зробити це із книжок, що випущені спеціально до цих педагогічних читань. А по-друге, матеріали про Олексія Івановича є в загальному доступі в інтернеті. Знову ж таки, буду про це говорити. Більшість цих книжок вийшла завдяки старанням його сина Володимира Олексійовича і Людмили Родіонівни Огнєвої, голови Союзу України в Донеччині, яка зараз проживає в Києві. Проводяться конференції в його пам'ять, але знову ж таки, ось він, будь ласка. Але знову ж таки інформації про нього ще, мабуть, недостатньо. Тому сьогодні